Доки деякі фігуранти кримінальних справ записують на тестів по 200 кіло золота, у тих, хто кримінальні справи веде, теж родичі не простоюють. В принципі, суть наступного матеріалу можна було б викласти коротко. На те, що головного слідчого країни записано нерухомості станом на зараз десь мільйонів на 10. Але ми ж розуміємо, історію створюють нюанси. Наприклад, це не проста нерухомість, а дуже відома нерухомість, про яку ви багато чули в зв'язку з гучною, звісно ж, кримінальною справою. І це не просто головний слідчий. Окей, головний слідчий – це вже по дефолту непросто. І це не просто… там спростовували лише теща. Татаров вислизнув з-під кримінальної відповідальності. Попри резонанс, попри увагу ЗМІ, попри закон і попри навіть здоровий глузд. Попри те, що до епічної спецоперації відмазати Татарова довелося залучати і Офіс Президента, і Офіс Генпрокурора, і СБУ, і ДБР, і навіть Нацполіцію. Все це вдалося. Татарову вдалося вислизнути навіть з-під суспільної уваги. Зізнайтесь, що ви вже майже про нього забули. Правда, не всі забули. Голова Центру протидії корупції Віталій Шабунін ініціював електронну петицію до президента за звільнення Татарова. Шабунін переконаний, Татаров не лише дав правоохоронцям себе порятувати, а й сам впливав на процес порятунку. Татаров – заступник голови Офісу Президента, який координує правоохоронні органи по своїх обов'язках. Очевидно, він це все організовує, він на це все безпосередньо впливає. Так, минулого року Олега Татарова призначили в Офіс Президента саме для роботи з правоохоронними органами. Логічно, Татаров – правоохоронець з досвідом, особливо охороняв право під час Революції Гідності на посаді заступника начальника Головного слідчого управління МВС. Посаду після революції Татарову довелося залишити, але ж досвід залишився, і головне – залишилися зв'язки. Очевидно, саме через ці зв'язки Татарова свого часу взяли на роботу в будівельну компанію «Укрбуд». Зв'язки. Це звучить так абстрактно, але ви ж хочете конкретики, правда? Прізвищ хочете. Давайте назвемо прізвище. Прізвище, яке називав ще колишній роботодавець Олега Татарова з «Укрбуду» Максим Микитась. Ось цитата з січневого інтерв'ю Микитася, в якому він розповідав, через кого саме Татаров здійснював свої впливи у МВС. Наприклад, через кума, колегу та земляка Максима Цуцькірідзе, який залишився на керівних посадах в ГСУ НПУ, а рік тому став керівником Головного слідчого управління Національної поліції України, якому підпорядковані усі слідчі країни. Гадаю, саме через нього Татаров вирішував найскладніші питання, оскільки в системі це була його найближча людина. Запам'ятайте це прізвище, воно сьогодні ще прозвучить не раз. Цуцькірідзе. Головний слідчий Національної поліції Максим Цуцькірідзе. Так цікаво збіглося, що в найбільш критичний для Олега Татарова момент слідство Національної поліції натисло на ключового свідка проти Олега Татарова – Максима Микитася. І чи увесь зв'язок між Татаровим і Цуцькірідзе зі слів Микитася? Ой, ні-ні. Зараз ми покажемо, як Максим Цуцькірідзе, керівник усього слідства Орлів Авакова, засвітився у тій самій справі, в якій кримінальну підозру отримав Олег Татаров. Це будинок, в якому живе Максим Цуцькірідзе. Будівля житлового комплексу «Аристократ» майже в центрі Києва. Цей будинок збудував Укрбуд Максима Микитася на землі Міністерства внутрішніх справ, точніше Нацгвардії. За це Нацгвардія мала отримати в ньому низку квартир, але не отримала. Після дивного обміну Укрбуд віддав Нацгвардії квартири не тут, а в іншому ЖК, на межі міста. І Нацгвардія втратила таким чином понад 100 мільйонів гривень. Ми про це розповідали ще тоді, у 2017 році. У справі цього квартирного обміну наприкінці минулого року підозру отримав і Олег Татаров. І ось саме в цьому будинку живе Максим Цуцькірідзе, голова усього слідства Нацполіції, якого ще й називають кумом Олега Татарова. Того самого Олега Татарова, який очолював юридичний департамент Укрбуду і так включився в квартирну аферу, що сам отримав підозру від НАБУ і спеціалізованої антикорупційної прокуратури.
Квартиру на 144 квадратні метри Максим Цуцькірідзе вказує у себе в декларації, але записана вона не на нього, а на тещу Людмилу Залужну. Її вона начебто купила невдовзі після квартирної афери між Нацгвардією і Укрбудом. Як стверджують наші джерела, отримала з 30% знижкою за 3 мільйони 675 тисяч гривень. Ну а зараз такі тут коштують не менше 7 мільйонів. Це так, щоб зрозуміліше було. Це сталося у травні 2018 року, і це був тільки початок. В жовтні наступного року Людмила Залужна купила тут господарське приміщення за 700 тисяч гривень. А ще через рік 2 машиномісця за майже 1 мільйон гривень. Загалом теща Максима Цуцькірідзе купила в корупційному будинку 4 об'єкти нерухомості на понад 5 мільйонів гривень. Серйозні витрати по столичному. При цьому ви не знайдете Людмилу Залужну в реєстрах підприємців, навіть як ФОПа. Та й прописана вона досі не в Києві, а в рідній Новоукраїнці на Кіровоградщині. Ну як не спробувати поговорити про це з самою тещою? Це вас турбує Данило Мокрик, я журналіст Бігус.Інфо. Я вам дзвоню для того, щоб поставити вам декілька запитань. Я не хочу з вами київської спілкуватися. нерухомості. Коротка розмова, еге ж? Поки теща Максима Цуцькірідзе скуповувала аристократичну нерухомість, кримінальне провадження по обміну в цьому ЖК на мінус 100 мільйонів для держави поступово привело НАБУ і САП до Олега Татарова, вже після того, як Татаров став заступником глави Офісу президента Зеленського. Спочатку підозри оголосили топ-менеджменту Укрбуду і керівництву Нацгвардії. Керівник Укрбуду Максим Микитась взагалі загримів у СІЗО. Максим Микитась трохи посидів у СІЗО, подумав і вирішив розповісти НАБУ, як у справі квартир Нацгвардії йому допомагав Татаров. Розповідь проста. Татаров нібито домовився з експертом МВС про правильну експертизу. Ну, щоб вона показала, що квартирний обмін був насправді чесним. Микитась дав свідчення на Татарова, показав переписки з мобільного телефону, сплатив державі 50 мільйонів гривень збитків і вийшов з СІЗО. Ще й почав подавати до суду скарги в справі Татарова на користь НАБУ. Операція «Відмазати Татарова» була справді епічною. Тут без перебільшень. Проблеми треба було вирішувати на багатьох фронтах. По-перше, потрібно було висмикнути справу в НАБУ і спеціалізованої антикорупційної прокуратури, які виявляли надто великий ентузіазм. Цим зайнялася генпрокурорка Ірина Венедіктова. З іншого боку, треба було вирішувати проблему Микитася. Трішки пригасити його антитатарівські настрої. І ось наприкінці минулого року несподіване відео публікує Національна поліція України. 4 осіб викрали юриста компанії, яка представляла інтереси власника будівельної компанії «Укрбуд» Микитася Максима. Поліцейські встановили осіб, причетних до цього злочину. Замовник – безпосередньо власник будівельної компанії. Микитасю Максиму, власнику будівельної компанії «Укрбуд», повідомлено про підозру. Це відео Нацполіція публікує 29 грудня минулого року, одразу після раптових обшуків у Микитася. В розпал справи Татарова, в якій Микитась співпрацює з НАБУ, поліція повідомляє йому про підозру у викраденні людини. І Микитась, ключовий свідок у справі НАБУ проти заступника глави Офісу президента, знову їде у СІЗО. Тільки цього разу не завдяки слідству НАБУ, а завдяки слідству Нацполіції. Тому самому слідству, на самій вершині якого стоїть кум Олега Татарова – Максим Цуцькірідзе. Адвокати Микитася виходять на прес-конференцію, де кажуть, справа сфальшована в інтересах Татарова. Ми вважаємо, що органи поліції не мають права ні морального, ні юридичного розслідувати дану справу з однієї простої причини. Видно протистояння між Микитасем і Татаровим, а начальник головного слідчого управління пан Цуцькірідзе є кумом Татарова. Вони з одного невеликого містечка, з дитинства знайомі і разом мають спільні наукові праці, тобто між ними є певний тісний зв'язок. Ні, ми не хочемо і не збираємося хоч якось ставати на захист Микитася. Ну, хоча б тому, що ось ця корпорація набудувала в Києві занадто багато монстрів. Але вдумайтеся, далі в суді прокурори самі визнавали сфальшованість частини доказів. Так, ви правильно почули. Прокурори визнавали сфальшованість частини доказів.
Але з СІЗО Микитась вийшов лише в середині березня, якраз після того, як закінчилися строки розслідування у справі Олега Татарова. Тобто після того, як справа Татарова вмерла. Так от збіглося. Татаров вийшов з проблем, Микитась вийшов з СІЗО. Щоб закріпити цей збіг, після виходу з СІЗО Микитась відкликав своє прохання повернути справу про хабар Татарова до НАБУ. Я переконаний, його на цій умові з СІЗО випустили. Більш того, я переконаний, що він від своїх свідчень проти Татарова відмовиться. І це було б неможливо зробити, якби мінти Авакова не закрили його в СІЗО. Адвокати Микитася домовленість із Татаровим, звісно ж, заперечують. Оскільки строки досудового розслідування і так закінчені, справа має бути закрита в будь-якому випадку. Оскільки Микитась теж підозрюваний в цій справі, процесуально нас влаштовує, що вона буде закрита. Ну так. Що тоді ще треба, щоб переконатися, що поліція просто натисла на Микитася, аби він не бовкав зайвого? Ну, мабуть, тільки того, щоб справа про викрадення людини Микитасем розвалилася. Але і це вже про колись. А прямо зараз час отримати відповіді від самого головного слідчого країни. Говорити з нами на камеру Максим Цуцькорідзе не захотів, але свої відповіді на наші запитання, звідки в нього нерухомість і за яких обставин вона з'явилася, він дав у письмовому вигляді. Протягом 2014-2015 років Залужна ЛВ здійснювала інвестування в будівництво одного з будинків у центральній частині Києва. Було прийнято рішення продати вказану квартиру з метою подальшого інвестування в нерухомість, яка на той час будувалась зазначеним забудовником. Отже, вибір було зроблено на користь ЖК «Аристократ». Тобто, спочатку теща вклалася в іншу квартиру в центрі Києва. Потім її продала і ці гроші вклала в «Аристократ». В квартиру, а потім ще в 2 паркомісця і в господарське приміщення. В тому ж ЖК, де нацгвардійці так і не дочекалися своїх квартир. Але звідки гроші взялися з самого початку? Ну, десь взялися. А тим часом кримінальна справа Олега Татарова, яка почалася з будинку, в якому живе Цуцькірідзе, тепер вже фактично мертва. Строки досудового розслідування закінчилися, а матеріали справи невідомо де. На 99% справу знищено. І лишається шанс на чудо, в яке я не дуже вірю. Тобто я думаю, що справу поховано, і це повністю відповідальність Татарова і Зеленського. Похорон справи відбувся не без сприяння Національної поліції. Але не можна зовсім однозначно стверджувати, що ці ритуальні послуги точно надавав кум кумові. Є й інші варіанти. Про це міг попросити і не сам Татаров, а, скажімо, інші підозрювані топ-менеджери Укрбуду. А може, Максим Цуцькірідзе і сам був не проти поховати справу, яка напряму стосується його житла. Бо, нагадаємо, живе він в одному з найбільш корупційних ЖК Києва. В квартирі, купленій за не дуже зрозумілі гроші, тещині. Живе, по суті, в речовому доказі. Ну що ж, а наостанок, ми тут підрахували за ютубною статистикою, що 42% глядачів додивляються до кінця. Це очманіте, який крутий показчик, і дякую вам за те, що дивитесь, підписуйтесь, побачимось.